Нова спецоперація ГУР. Крим атакували двічі. Є поранені серед окупантів. Колаборанти замовчують масштаби. Подробиці дізнаєтесь вже у цьому випуску. Ви на Фабриці новин. Мене звати Юрій Вівік. Одразу два успішні удари по Криму. Ціллю стали військові частини окупантів. Перше ураження відбулося у середу, близько 4-ї ранку в районі Алушти. Щонайменше три прильоти зафіксували по військовій частині ФСБ під номером 28735. Попередню атаку здійснили за допомогою дронів. У підсумку одного військового ФСБ поранено, а також пошкоджено антенну супутникового зв'язку. Другого удару завдали вже ракетами Storm Shadow. Близько 5-ї ранку прилетіло по центру далекого космічного зв'язку у селі Вітіно Сакського району. Телеграм-канали повідомляють про щонайменше два ураження. В результаті пошкоджено одну одиницю військової техніки. Хто конкретно стоїть за цими атаками, поки не уточнюється. Водночас нагадаємо, що українські спецслужби та розвідники неодноразово проводили подібні операції. До речі, їм під час вчорашньої прес-конференції окремо подякував Володимир Зеленський. Давайте послухаємо. Хотів би подякувати в цьому році нашим службовцям Служби безпеки України, нашому ГУРМО, нашим військово-морським силам, передусім за нашу велику перемогу, дуже важливу перемогу на Чорному морі. Це частина нашої південної операції. І дійсно мало хто іноді бачить і оцінює, але всюди, в Україні, хто знає, за кордоном всі високо оцінюють позбавлення російського флоту майже тотального їх домінування в українському Чорному морі. Буквально вчора ГУР провело ще одну операцію. Українські дрони масово атакували військові об'єкти в Росії, у тому числі аеропорти в Москві. Тамтешня влада у паніці кинулася закривати свої авіагавані. Зокрема, в аеропортах Внуково, Домодєдово, Калуга, а також Жуковському запровадили план Килим. При цьому затримали всі рейси на виліт і приліт. Мер Москви Сергій Собянін заявляв, що ППО нібито відбило атаку. Однак підтвердження цього не надав. Тиждень тому цілі українських БПЛА стали ще кілька російських військових баз. І знову відзначилися ГУР. Атака відбулася у ніч проти четверга, 14 грудня. За даними російських телеграм-каналів, кілька безпілотників атакували військові бази в Алабіно та Подольську, це у Підмосков'ї. Ще однією ціллю, ймовірно, була Володарська нафтобаза. Перший БПЛА, за інформацією росіян, збили за 3 кілометри від Алабіна. За годину у тому ж районі нібито знешкодили ще один безпілотник. Військову частину у Подольську дрон атакував в районі 5-ї години ранку. Окупанти стверджують, що обійшлося без постраждалих. Російське Міноборони відзвітувало про перехоплення та знешкодження 9 БПЛА над Калузькою та Московською областями. Не дають українські дрони спокійно жити і аеродромам загарбників. У ніч на 17 грудня вони атакували військове летовище Морозовськ. Це Ростовська область. Там окупанти тримали понад два десятки літаків Су-34. Пропагандисти традиційно відзвітували про відбиття атаки. Утім, українські ЗМІ з посилання на джерела у спецслужбах заперечують. Мовляв, влучання є і доволі серйозні. Пошкодження змогли отримати 12 літаків Су-34. Із них два не підлягають ремонту. У 10 різні ушкодження. Не припиняються атаки на окупований Крим. Два тижні тому СБУ спільно з українською розвідкою провела спецоперацію, в ході якої дрони пошкодили низку важливих військових об'єктів РФ. Зокрема, морський нафтовий термінал у Феодосії. Це критичний інфраструктурний об'єкт, що забезпечує паливом російські війська. Дрони влучили по цілі, наслідки для росіян доволі суттєві. Адже на території терміналу знаходиться близько 30 резервуарів палива. Окрім того, в районі Берегового було пошкоджено радіолокаційну систему «Небо-М», а біля Стрілкового уражено стоянку вертольотів, радіолокаційну систему «П-18 Терек» та систему управління зенітно-ракетних підрозділів «Байкал-1М». Операція зі знищення російського флоту також у розпалі. Всередині листопада ГУР уразило два швидкісні десантні катери Російської Федерації в селищі Чорноморське. В Шойгу тоді заявили, що сили ППО нібито збили над Кримом два безпілотники. Однак, крім них, діяли і морські дрони. Саме вони її завдали вирішальних ударів. Один корабель більш давнього проекту 1176 «Акула» пішов на дно одразу. Інший проекту 11777 «Серна» затонув через певний час. В результаті влучання сталася детонація. Тож, наприклад, БТР-82, який був на одному з катерів, згорів і теж не підлягає відновленню. Схоже, зі збільшенням виробництва власних дронів подібних атак ми побачимо ще більше. І ми обов'язково повідомимо вам про них на Фабриці новин. Тому підпишіться, друзі, будь ласка, аби не пропустити. Дякую за увагу. Побачимось.